ще з самого початку Гришина замислювалась не лише як пасажирська, але й як велика вантажна станція. Саме тому одночасно із будівництвом вокзального комплексу було розпочато і будівництво паровозного депо. У 1881 році були остаточно розміщені землі селян села Гришине, частина котрих відійшла під головну лінію Катерининської залізниці. Сама станція унаслідувала назву найближчого великого села. У цьому ж році розпочинається історія паровозного депо на станції Гришине. На початку свого існування будівля депо представляла собою кам'яну споруду на бутовому фундаменті з металевими фермами та перекриттями. Загальна площа критих приміщень механічних майстерень становила 269 квадратних сажнів. Сьогодні вже мало що нагадує про первозданий вид паровозного депо, хіба що поодинокі фрагменти оригінальної цегляної кладки. Спочатку депо мало 4 ремонтних місця, одну секцію підйомного ремонту, промивальну і механічні майстерні. Депо станції Гришине призначалося для технічного обслуговування і ремонту паровозів на ділянці Чаплине-Гришине-Авдіївка протяжністю 170 верст. До Гришинського депо були приписані 105 паровозів. Відомі чеські маневрові тепловозі. Вони прийшли в депо станції Красноармійській в 70-х роках минулого століття. А наприкінці 19-го, на початку 20-го століття в депо станції Гришине ремонтували дещо інші локомотиви. У 80-х роках позаминулого століття в депо станції Гришине були приписані чотириосні паровози. В 90-х роках на заміну їм прийшли так звані джойки – паровози ОД. Але, як виявилося пізніше, за деякими параметрами, джойки відставали від старих чотириосних паровозів. У 1901 році на нараді за участю Вищого залізничного керівництва країни було вирішено удосконалити джойки. Одним із нововведень була заміна паророзподільного механізму джоя на паророзподільний механізм Вальсхарта. Так з'явився паровоз, названий потім ОВ, в народі овечка. З перших років існування залізниці на станції Гришине відвантажували вугілля. У 80-ті роки 19-го століття чорне золото з місцевих копалень на станцію привозили гужовим транспортом. У 1899 році по Гришиному тільки з Преображенського рудника, що знаходився на нинішній території селища Шевченка, відвантажили 1710 вагонів вугілля. Початок 20-го століття теж ознаменувався відкриттям великих рудників. Це сприяло поступовому зростанню вантажообігу станції. Зі зростанням вантажообігу Катерининської залізниці постала проблема збільшення пропускної здатності магістралі. У 1894 році двоколійною стала ділянка колії від станції Улянівка до станції Гришине, у 1895 році від станції Гришине до станції Ясинувата.
Станом на 1902 рік на станції Гришине, окрім вугілля, відвантажували та приймали також пшеницю, жито, муку, ячмінь, овес, будматеріали тощо. Вантажі обчислювались сотнями тисяч пудів. До того ж, станція Гришине відвантажувала й вапнякове каміння, яке постачали на металургійні підприємства. Звичайно, збільшення обсягів перевезень потребувало і гідного рівня ремонту вагонів. На початку 20-го століття на базі депо станції Гришине були відкриті вагонні майстерні, де проводився ремонт вантажних вагонів. Спочатку ремонтували дерев'яні і металеві вагони. Потім, починаючи з 1908 року, ремонтували і пасажирські вагони. Станом на 1908 рік в депо станції Гришине було відремонтовано 138 паровозів. 20 тисяч вантажних вагонів і 42 пасажирські вагони. Можна прослідити, як зростав вантажообіг станції Гришине. 1909 рік. Відправили 4,4 мільйонів пудів, а прийняли 1,4 мільйонів пудів різних вантажів. 1913 рік. Відправлення і прибуття вантажів складало 7,8 мільйонів пудів і 1,8 мільйонів пудів відповідно. У 1914 році 8,3 мільйонів пудів відправлення, 6,9 мільйонів пудів прибуття. І врешті-решт, станом на 1917 рік станція Гришина відправляла більше 10 тисяч вагонів щорічно, приймаючи лише для вугільних рудників 1500 вагонів на рік. Колектив працівників депо налічував приблизно 600 осіб. Для порівняння, на станції Довгинцево було 250 робітників. Штат Авдіївського депо складав 800 чоловік. Першим начальником депо був Іван Григорович Облонський. Втім, інших відомостей про нього немає. Але є інформація про життя цікавих особистостей, що працювали у нашому депо. У 1895 році службу рухомого складу на станції Гришине очолив потомственний дворянин, католик, за віросповіданням, Адам Романович Яблонський. У тому ж році Адам Романович був нагороджений орденом Святого Станіслава третього ступеню, а в майбутньому він дослужився до чину надвірного радника. Він був особисто знайомий сім'єю Прокоф'євих, часто гостював у маєтку Сонцівка. Погана поведінка частково заохочувалась кузенами. Коли зі станції Гришине приїхав в гості начальник паровозного депо Яблонський з дружиною і маленьким сином Романом, досить забіякуватим, вони зробили все можливе, щоб нас стравити. Озброєні гілками, ми кинулись один на одного. Мені було 6 років. Роману 4, і тому я хоробро нападав. Роман відступив на край доріжки і несподівано для себе сів на бортик. Дикий рев оголосив весь сад. Прибігла мадам Яблонська і словами «Ромцю, Ромцю» потягнула його в будинок. Я святкував перемогу. Ще один начальник паровозного депо – Іван Олексійович Заусайлов. Він брав активну участь в громадському житті селища Гришине і навіть був його почесним громадянином. Під час перебування Заусайлова на посаді побудували залізничне училище при депо – гуртожиток для дітей, які навчалися в училищі. Також була заснована бібліотека.
Святійший Синод в 1902 році нагородив Заусайлова орденом Святої Анни третього ступеня. Не оминули наше депо і революційні віяння. У 1905 році залізничники взяли участь в жовтневому всеросійському політичному страйку, одному з найважливіших етапів революції 1905-1907 років. За його підготовку влітку 1905-го висловився і Всеросійський залізничний союз. Більшовики прагнули перевести економічні та трудові вимоги мітингувальників в політичні, а розрізнені мітинги – в загальні. 6 жовтня збори представників більшовицьких організацій Московського вузла винесли ухвалу про спільний страйк. Хвиля боротьби з самодержавством, прокотившись по всій країні, дійшла й до Донбасу. І причин для незадоволення було більш ніж достатньо, бо навіть на офіційному рівні визнавали, що становище робітників Донбасу набагато важче, ніж в інших промислових регіонах Росії. Протягом січня та лютого на станції Гришина відбуваються страйки та мітинги біля вокзалу та у паровозному депо. Робітники висувають перед адміністрацією вимоги щодо збільшення заробітної плати, 8-годинного робочого дня, розробки учнівського закону та виплати половини заробітної плати під час хвороби. Заворушення у Гришиному розпочалися ось на цьому місці, де ми зараз знаходимося. Зараз важко уявити, але на початку 20-го століття це була околиця селища. Ось на цьому місці розташовувався паровий млин Петера Унгера. Біля нього був великий пустир. На цьому пустирі 8 жовтня 1905 року відбулися збори мешканців селища, на яких було прийнято рішення негайно приєднатись до всеросійського політичного страйку. Тоді ж на станції створюється страйковий комітет із 15 осіб. Окрім працівників депо, до нього увійшов Прохор Семенович Дейнега, завідуючий училищем. Допомагала повстанцям і його наречена Лідія Доброва. На квартирі у вчительки Лідії Добрової починає працювати підпільно типографія. Цікавий факт, що в тому ж будинку проживав жандарм Галушко, що парадоксальним чином забезпечувало безпеку типографії. Адже ніхто не міг подумати, що в будинку, в якому проживав жандарм, хтось наважиться створити підпільну типографію. Очолив страйковий комітет начальник депо станції Гришине Федір Єгорович Поляков. Початком збройного повстання слід вважати 13 грудня, коли загони залізничників, приблизно 1000 осіб, напали на станції Ясинувата на загін піхотного Балаклавського полку і вбили командира загону штабс-капітана Карамишева. Зараз знаходимося біля пам'ятника перед вагонним депо, що нагадує про події 1905 року. Як же далі розвивалася ситуація на залізниці? Головні події проходили у Горлівці, починаючи з 16 грудня і закінчилися повним розгромом загонів залізничників. 20 грудня страйк був офіційно припинений, а наступного дня урядові війська вже зайняли станцію Гришине. 22 грудня усі службовці і робітники депо вийшли на роботу і був повністю відновлений рух через станцію Гришине. Під час подій у Горлівці було вбито Прохора Дейнегу, а також смертельні поранення отримала Лідія Доброва. Тільки на станції Гришине по справі про захоплення повстанцями Катерининської залізниці було залучено 49 чоловік. На лаві підсудних опинилися 30. Серед страчених було двоє – слюсар Бабич і помічник слюсаря Шуйлович. Вони відмовилися написати прохання про помилування.
Інших засудили до різних термінів каторжних робіт. Особисто Поляков звинувачувався в участі і організації масових скупчень. Йому загрожувало до 8 років каторги. Але він сам не брав участі в збройному повстанні в Горлівці і був противником кровопролиття. Ймовірно, суд виправдав би його, але Федір Єгорович сховався від слідства. Про його подальшу долю нічого не відомо. Як бачимо, наше депо має дуже цікаву, я б навіть сказала, епічну історію. Так, і вона продовжувалася і в радянський період. На базі паровозного депо в 30-ті роки але було утворено... Але це вже зовсім інша історія, до якої ми обов'язково повернемося.